День ікс настав. Віднині у львівських маршрутках львів'яни подорожуватимуть за новим тарифом – 7 гривень. Війна за так зване коригування тарифу між перевізниками, мерією та пасажирами тривала більше, ніж півроку. Та от чи містяни погоджуються платити більше, та чи зміниться щось з підняттям вартості проїзду? Довго говорили і врешті-решт зробили. Віднині за одну подорож в львівських маршрутках пасажири платять по 7 гривень. Ми ж вирішили розвідати ситуацію. А чи не почався з нововведенням бунт на кораблі? Погоджуються. Платять безвідмовно? Так. Ні, деякі не платять. А щось возмущаються трошки? Так, не платять. Деякі платять, деякі дають 5 гривень, кажуть, що сьогодні ще поїдете за 5 гривень. Не хочуть давати 7. Як думаєте, буде трохи бунту? Не знаю. Тяжко сказати. А щось зміниться на вашу думку? Тепер ми почнемо платити по 7. Щось зміниться? Я вам не скажу, а що має змінитися? Дійсно, а що ж змінювати у львівському транспорті? Напередодні перевізники обіцяли, з так званим коригуванням тарифу умови проїзду стануть якіснішими. Закуплять нові автобуси, відремонтують старі та працюватимуть за розкладом. Адже тоді на це будуть кошти. Тариф, який був поданий в вересні місяці, 8 гривень 20 копійок, це є економічно обґрунтований тариф. Ви всі сьогодні чули це правильно, то відповідно, починаючи з середини листопада чи з вересня місяця, ми не доотримували 3 гривні 20 копійок за одного пасажира. То от містяни впевнені, що проїзд по 7 гривень суттєво ситуації не змінить. Незручні автобуси, брудні, водії хами. Скажіть, а от як думаєте, зміниться щось, коли ми зараз будемо платити по 7 гривень? Ні, нам то саме говорили, коли змінювали на 5. Це неприпустима сума для перевезення пасажирів по місту. Буде бити по вашому бюджету? Ну, по бюджету не буде бити, але недопустима сума. Натомість проїзд для пенсіонерів і осіб з інвалідністю третьої групи знову зробили безкоштовним. Пенсіонери до того дослужилися, щоб безплатно їздили. На вашу думку, оце, щоб пенсіонерів змусили цілий рік платити за проїзд? То є недобре. То є недобре, тому що пенсії у нас малі, і плюс до того, що вони знімають, ще і дали нам платити. У мерії щоразу товчуть воду у ступі. Мовляв, ситуація покращується, нові автобуси закупляють, і все змінюється на краще. Всі міста України в 2018 році купили 269 нових автобусів, із них Львів – 150. Тобто Львів, як ніхто, вкладається в транспорт, в комфорт, перевезень, і будемо далі рухатись по цьому напрямку. Проте поки цих змін ніхто не бачить. Львовом курсують ті ж розбиті автобуси, умови проїзду і надалі залишають бажати кращого. А чергова подорож у маршрутці перетворюється в квест на виживання. Кажуть, 7 – щасливе число, тож, ймовірно, з новим тарифом завітають і зміни. Але це вже побачимо згодом. Оксана Павлишин, Григорій Сюськін. Правда тут.